В ефірі 10 каналу інформаційна програма «Дзеркало» з останніми подіями, котрі відбулися в нашому обласному центрі та поза його межами. Вітаю вас і пропоную передивитися сьогоднішні сюжети. Серед них будуть наступні. Засідання колеги обласної державної адміністрації. Рівне має бути найчистішим містом держави. Виборче законодавство, недоліки та можливі шляхи реформування. Організація дитячого харчування в закладах освіти області – тема чи не одна з найактуальніших. Про теперішній її стан та про заходи щодо його поліпшення йшлося на засіданні колегії обласної державної адміністрації. Питання дитячого харчування є одним з пріоритетних напрямків у роботі органів влади і місцевого самоврядування. Тому про підсумки проведених заходів організації харчування освітніх закладів як у минулих, так і у теперішньому роках звітували заступник голови обласної державної адміністрації Петро Саух, начальник управління у справах захисту населення від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Сергій Тихончик, перший заступник голови облспоживспілки Ігор Романський, заступник міського голови Любомир Гладун, представники районних адміністрацій та інші. В цілому, якщо брати по області, ситуація покращилася. Наслідок організованої роботи протягом 98-2000 років питання організації харчування дітей в закладах освіти вдалося дещо стабілізувати, а окремі напрямки роботи навіть покращити. Так, з кожним роком почала зростати кількість шкіл, де проводиться гаряче харчування школярів. У 96-97 навчальному році їх було у нас 512 таких шкіл. У 98-99 році вже 544. На початку цього навчального року 560 шкіл. Це складає приблизно 70% загальної кількості шкіл. А з січня 2000 року 583 школи – це приблизно 74%. На перший погляд здається, що все добре, але якщо розглядати це питання не на обласному, а на місцевих рівнях, то виявляється, що проблем тут не поменшало. Причина – недобросовісне ставлення до виконання своїх обов'язків окремих чиновників, зокрема, необґрунтоване завищення цін на закупівлю продуктів. Що майте на увазі, якщо буде там трошечки завищена ціна оптово-закупівельна, от та, що існує в області, ми будемо це рахувати як зловживання, з відповідним протоколом оформленим корупційних дій і передавати до тих посадових осіб, які відповідають за ці справи, на адміноргани. Вони державні службовці, вони повинні відповідати перед державою. А ми чомусь соромимося з вами. Кожен раз розмову ведемо про двікратні, трьохкратні надбавки по ціні тих чи інших харчових продуктів, і соромимося казати, що ті, які причетні до цього, за рахунок цього кладуть гроші в карман, крадуть державу, крадуть дітей, обкрадають. Соромимося про це казати. Навіть треба прізвище сказати цього, хто це робить. А ми так тільки загально, отак, обговоримо, і на цим закінчується. Так же не можна. Чому до цього часу ніхто за ґратами не опинився за 3 роки за це грубе порушення? Гостро постає питання про централізацію закупівлі продуктів харчування на рівні районів та міст. По-перше, оптом дешевше, по-друге, є можливість перевірки якості всієї партії продуктів в лабораторних умовах. Але це в повній мірі стосується вас, керівників міст і районів, і ваш відділ освіти і інше. Якщо ви далі будете безпринципно відноситься до тих безобразів, які творяться в шкільних їдальнях, і по ціновим надбавкам цим, і по якості виготовленої їжі, згідно норм, технологій виготовленої їжі, і по обладнанні, облаштуванні їдалень, по охопленні учнів, значить, не буде у нас толку. Не може тільки обласне управління з центру за всім услідкувати і за всіма воювати. По чим питання? Було наголошено, що робитиметься все можливе для покращення організації дитячого харчування, адже це не тільки здоров'я наших дітей, але й здорове майбутнє нашої нації. У
У Рівному впроваджується програма благоустрою міста. Однією з її складових є наведення порядку на вулицях та прибудинкових територіях обласного центру. З настанням весни комунальні служби Рівного активізували роботу в плані прибирання благоустрою міста. В останні дні всі рівняни мають змогу переконатися в цьому. Колись чекали суботників, а зараз працюють кожен день. Роботи є чимало. Слід і листя сухе прибрати, і дерева пообрізати, аби мали вони охайний вигляд. Пригадуйте, ще кілька років тому торішню листву прибирали лише влітку, а то й взагалі залишали зимувати. Тепер же це робиться нині. Дуже нам велику допомогу надають студенти, текстильного технікуму. В цьому році вони займаються санітарною очисткою сквера Набережна. Ви можете побачити наглядно, вчора на цьому місці працював технікум. Вигрібані всі газони, почищені дорожки, пометені. А як ви залучаєте сюди студентів? Це під чиєюсь егідою відбувається? Чи просто у вас є якась угода з навчальним закладом? Ну, це все залежить від мера нашого міста Віктора Анатолійовича Чайки. Це під його керівництвом все відбувається, укладають угоди і студенти в нас працюють. А скажімо, без студентів усю роботу своїми силами ви могли зробити чи ні? Без студентів такі великі об'єми, які зараз треба порозчищати всі смітники після зими, всі газони, ми не мали б змоги, оскільки в бригадах 7-10 працівників працює. Вони не в змозі вигребти всі газони, замести всі доріжки, практично не в змозі. Кожен підприємець, власник магазину, прагне облаштувати територію і біля свого закладу. Ось такий вигляд, як біля ресторанів «Фараон» та «Париж», матимуть незабаром тротуари від ЦУМу аж до приміщення споживспілки. На вулиці Соборній в найближчому часі мають бути впорядковані всі тротуари, викладені плиткою, за прикладом центральної частини Луцька, пофарбовані балкони тощо. Отож, до свята Воскресіння Господнього Рівне має стати одним із найчистіших міст держави. Ви знаєте, хочеться сказати, що зараз що мер прикладає дуже багато великих зусиль, щоб наше місто прийшло в нормальний божеський вид. Зараз збиралася нарада, було з керівниками учбових закладів, підприємствами. Дуже хочеться, і знаєте, пішло, як вам сказати, льот тронувся. Дуже дякую, хочу сказати, велике спасибі текстильному техніку, комерційному, кооперативному техніку, училищам першому, десятому, до САФ у школі, що возять. Люди, навіть підприємства почали звертати увагу на те, що ми живемо в цьому місці, ми господарі цього місця. Ми повинні заботитися про своє місце, прибирати його. Не так, як записано, кожен четвер. Ми повинні навести порядок в місті і його підтримуватися. Бо це ж треба ж привести в місто в порядок. Ви бачите, скільки ми з'їздили з вами, скільки грязі, скільки треба багато роботи у нас. Ну це і затрати. Ну це, ви знаєте, без затрат не треба, є затрати. Треба більшість трезвих господар затрати, це обрізка дерев, прибирання вулицею наше. А так ми хочемо, щоб менше були затрати, попросили оказати допомогу учбовим закладам. Тут все-таки левова частка праці належить комунальникам. Але ж ми з вами порушували вже цю тему. Ну, не всі знають телеглядачі, що люди, які працюють у цих закладах, мається на увазі комунальних закладах, вони по 11 місяців не отримували зарплату. Ви знаєте, це дійсно є наш більшість, їм треба боротися. Мер міста, він прикладає великі зусилля, ми йому доповідали, він збирав цю нараду. Зараз питання з цим рішається. Питання рішається так, що прирівняти комунальників до вчителів і лікарів, щоб заборгували зарплату, рішити цю проблему. Це мер міста взявся за це питання, як вам сказати так, основательно. Щоб люди, які працюють на вулиці, вони теж ті самі люди повинні отримати зарплату. Детальніше ми розкриємо цю тему у програмі «Місто», яку ви, шановні друзі, зможете подивитися у п'ятницю. Перші сонячні дні, певне, сприяли активізації роботи Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України». За три дня, з 27 по 29 березня, вони провели 4 заходи. Один із них – конференція «Виборче законодавство. Недоліки та можливі шляхи реформування».
Виборче право займає особливе місце і відіграє важливу роль у системі державного права, оскільки норми виборчого права регламентують порядок створення найважливіших державних органів – президента, Верховної Ради, органів місцевого самоврядування. За короткий період незалежності Україна досягла значних успіхів у формуванні виборчого законодавства, яке має забезпечувати насамперед проведення відкритих, справедливих, вільних демократичних виборів. Та попри це українська виборча система має чимало недоліків. Тому ідея реформування виборчого законодавства, його удосконалення є здоровою і дуже своєчасною. Її співавторами є Комітет виборців України і Центральна виборча комісія. Ну, тобто ті люди, які постійно працюють на виборах, постійно стикаються з тими недосконалостями виборчого законодавства, з тими недоречностями, навіть які є в законах. І просто назріла така нагальна необхідність щось реформувати, якось змінювати виборчі закони. Єдиною можливістю впорядкувати законодавство є укладення виборчого кодексу. Це дасть можливість уніфікувати закони про вибори та референдум, привести їх положення у відповідність одне одному. Ми шукаємо нові шляхи контактів з політичними партіями, шукаємо нові шляхи співпраці з органами влади. І, власне, зараз ми, як один із елементів цієї співпраці, хочемо спробувати, точніше не спробувати, а дійсно серйозно змагатись над реформуванням виборчого законодавства. Комітет виборців України сподівається на громадське розуміння важливості та необхідності реформування виборчого законодавства, а також на повну підтримку ідеї укладення Виборчого кодексу України. Енергозабезпеченість та енергоощадність – проблеми, що належать до пріоритетних в нашій державі. Про участь у їх розв'язанні представників науки йдеться у нашій наступній розповіді. У невеликому місті Вельс, що на півночі Австрії, за сприяння держави, місцевої влади, провідних фірм Європи та світу, відбулося представницьке зібрання «Світовий день відновної енергетики». Серед присутніх від України – директор відокремленого підрозділу Європейського університету фінансів, інформаційних систем, менеджменту і бізнесу, що у місті Рівному, керівник низки цікавих проєктів в галузі екології та енергозбереження Микола Лустюк. На сьогоднішній день, як показав форум, всі країни світу борються за збереження енергії, за те, щоб тепло, яке ми постійно використовуємо, не нагрівало нашу планету і не приводило до таких суттєвих змін в навколишньому середовищі, що може визвати світові катастрофи. В зв'язку із тим було направлено ще багато робіт не тільки для енергозбереження, але й використання місцевих ресурсів, що є важливо для нашої області, яка багата ресурсами, ну, наприклад, торфу, яке може використовувати як місцеве паливо і поєднані із енергозберігаючими, тобто сонячними технологіями, а разом з тим використовуючи енергію вітру, сонця і інших джерел, можна зекономити значно в енергоресурсах. Це все може привести до великої ефективності. Енергозберігаючі технології – чи не найефективніший засіб в умовах жорсткої енергетичної кризи та неймовірної екологічної напруги в державі, регіоні, місті? На сьогодні це всі новини. Дякуємо вам за увагу і пропонуємо слідкувати за іншими подіями в наступних наших інформаційних програмах. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.